Фонд розвитку Миколаєва на базі кризового медіа-центру організував круглий стіл із представниками громадських об'єднань регіону. Обговорювали моніторингові звіти та можливість місцевих громад контролювати місцеві бюджетні кошти. Зустріч відбулася в рамках проєкту «Ефективність і прозорість місцевих бюджетів під контроль громад». Реалізується за підтримки Вашингтонського національного фонду підтримки демократії. В медіа-центрі вже була подобна прес-конференція спортсменов и это город Николаев и по мониторингу земельных вопросов, да, было подробно освещено. Учасники з Миколаєва, Вознесенська, Первомайська, сіл Добре Баштанського та Покровка Очаківського районів давали відповіді на основі власних проєктів з моніторингу ефективного та прозорого використання бюджетних коштів. Якщо говорити о городі Первомайське, то здесь присутствует Татьяна Наталья Саблина, депутат Горсовета, благодійний фонд «Сорока», моніторили бюджетний процес на примірі освіти. Одна з організацій учасників – Кінбурська громада – вже через суд намагається довести своє право на отримання публічної інформації від Покровської сільради. Останні правдами і неправдами відмовляються надавати відомості у вигляді документів. Якщо говорити про спортсменів, ну так можу сказати, то жесткий мониторинг выявил следующее, что главные спортсмены у нас, это оказывается, бухгалтер и директор предприятий. Очень много, скажем так, было непонятных ситуаций с финансированием оборудования спортивного, когда родители платили, то есть дважды платили. Серед питань директор фонду розвитку та координатор партнерства за прозорі місцеві бюджети представив результати двох щорічних моніторингів – індекс прозорості місцевого бюджету та участь самих громадян в бюджетному процесі. В програмі брала участь 31 громада з 16 регіонів України. По даним моніторингу всеукраїнського, Вознесенська є лідером по відкритості і прозорості. За діями цієї міської влади веде громадський контроль Вознесенська асоціація розвитку місцевої демократії. Перший проєкт, який зробила наша громадська організація, це був проєкт по моніторингу використання коштів міської ради. Друге питання, яке було під нашим моніторингом, це сплата, подвійна оплата державної установи, фінансування з двох бюджетів. Як зрозуміти, що твої гроші йдуть на користь іншим, Тетяна Зелінська розповіла на прикладі роботи місцевого комунального підприємства. Є комунальні підприємства, працюють цілий рік, заробляють, надають послуги, заробляють якусь собі прибуток, а в кінці року чи всередині виявляється, що вони, керівник отримує премію до 50%, а потім в кінці року виясняється, що вони зробили з боргами. Борг в 1 300 000 гривень міський голова Вознесенська прийняв рішення сплатити за рахунок місцевого бюджету. А як казала Маргарет Тетчер, що в жодному місцевому бюджеті немає коштів місцевого бюджету, є кошти платників податків, тобто наші з вами кошти. Актуальну інформацію та поради громадянам, аби бути гарними господарями в своєму місті, можна дізнатися з інтернет-ресурсу громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.